Ступенька 70, юніт 6.4, стала молодим. Потрібно поставити правильну відповідь. Перше – це шут, друге – он, третє – буде форм, четверте – он. Далі подивіться на картини і доповніть значення. Використовуючи формулу пасти. Charged. They made once she knelt my this very painful. Знайти і вибрав помилки. Два речення є правильними. Тут у нас помилки. Так, це правильно. Оскільки не пропущено. Далі. Тут не буде тут. Це правда. Став словами, правильно включи. Неправильно сторону. Тут буде понять. Тут буде понять. Тут буде больше. Тут буде сон. Тут лист. Тут хенди. Тут тут.